Вогонь знищив 5,5 гектарів підстилки хвойного лісу. Пожежа сталася в Амур, Нижньодніпровському районі, в Обухівському лісництві. Полум'я гасили 6 бригад рятувальників. Довелось застосовувати спецтехніку. Завдяки злагодженій роботі надзвичайники не допустили значного збільшення площі загоряння. Адже через поривчастий вітер, який розносив вогонь, існувала загроза верхової пожежі. Задіяно 8 одиниць техніки підрозділів ДСНС та 4 одиниці лісового господарства, 32 чоловіки особового складу підрозділів ДСНС та 8 чоловік особового складу лісового господарства. Ліквідація даної пожежі 13:26. Загиблих, постраждалих немає.